На сьогодні в Житомирському міському центрі ранньої медико-соціальної реабілітації дітей з функціональними обмеженнями «Поклик» проходять реабілітацію майже 80 дітей. Загалом в Житомирі проживає 1200 дітей з обмеженими можливостями до 18 років. За минулий рік кількість таких хворих дітей збільшилась на 600 осіб. Наш центр також надає послуги з психолого-педагогічної корекції, психологічної корекції, соціальної реабілітації, тобто це соціальна адаптація та навчання основних соціальних навичок, послуги з фізичної реабілітації. Ми працюємо з дітками з фізичними та або розумовими вадами, але за цими такими короткими реченням скриваються важкі хвороби, важкі захворювання. Структура центру складається з двох відділень – із соціальної, психолого-педагогічної реабілітації та фізичної реабілітації. З їх діяльністю ознайомився заступник Житомирського міського голови Матвій Хренов, а також поспілкувався з батьками, чиї діти проходять реабілітацію. У мене дитина, вона до логопеда входить, до дефектолога. Вже малий почав букви називати, деякі слова говорить, такий став, більш читає. Рахує таке. Дуже хороші дівчата, взагалі дуже хорошо відносяться і малому дуже подобається. Директор Житомирського міського центру ранньої медико-соціальної реабілітації дітей з функціональними обмеженнями «Поклик» Віктор Козир прагне до співпраці з іншими реабілітаційними центрами, обмінюючись досвідом, оскільки кількість дітей з вадами щороку збільшується.